У першому Б-класі на уроці 4 учні. Діти сидять за партами у верхньому одязі та шапках. У нашому класі, першому Б-класі, навчається 11 діток. Сьогодні вранці ми прийшли, батьки привели, ще було троє діток. Але подивилися, що дуже низька температура, і відпросилися зі школи. Написали заяви, що в зв'язку з температурним режимом дозвольте забрати дітей додому. Але четверо діток залишилося, бо батьки працюють і немає з ким залишити вдома. Сьогодні вранці я прийшла до школи і першим чином подивилася на термометр. На ньому 12 градусів було. Зараз 13 градусів, трошки температура піднялася. Вчителька 4 класу Мирослава Кукуріло в класі одна. Дітей, яких сьогодні привели на уроки, відпустила додому. Від холоду мерзнуть руки, каже жінка. Ось на нашому термометрі 10 градусів. Зранку діти прийшли до школи, але дуже холодно, не роздягаючись і взуті, і в діті, бо ми завжди перезуваємося, в нас зміни взуття є, але дуже холодно, руки мерзнуть, писати неможливо. Діток ми відпустили додому самі у верхньому одязі. Це бібліотека. У цьому приміщенні найнижча температура у школі, говорить Тетяна Ахрарова. Зараз температура, що ви бачите, 9, ну майже 10. Градусів. Ну, що 9, що 10, розумієте, що це дуже холодно. Цілий день у такому виді, бо дуже холодно, дуже. Руки, навіть руки стинуть. Пишу, не можу навіть писати, бо руки стинуть. А діткам, представте, як оце. Наталія Лихоліт чекає закінчення уроку. Залишити дитину вдома не може, бо працює, каже жінка. Два светри, жилетку одягаємо. І теплі штанці, і тепле взуття. Не перевзуваємось, бо дитина замерзає. П'є чай, так, вихователь робить чай. Це кожного разу, коли приводимо, п'є чай. Обурює, вихователь теж мерзне, каже, руки мерзнуть писати. Директорка Наталія Станкевич показує холодні батареї у коридорі. Зараз ми знаходимося у шкільному, це нашому холі. Батарея геть зовсім немає ніякого тепла, не віддає. І так у нас листопада місяця. За словами директорки, опалення у школі немає з 15 листопада. Яка причина цього всього, ми не знаємо, чесно кажучи. І нам приходили представники, все тут заміряли, все тут дивилися, але причину нам не назвали. Ось тут, у цій будівлі, розміщується підприємство «Кіровоградтепло». Саме воно надає послугу теплопостачання спеціальній школі номер 1. Пропав трубопровод, який з'єднував дану спецшколу і школу номер 19. Ми вимушені були перепідключення даних закладів з свободної ветки, і тому немного не вистачало об'єму води для нормального теплового забезпечення. Ситуація по спеціальній школі номер 1 складається наступним чином. Ми плануємо завтра розпочати роботи по відновленню трубопроводу, який вийшов з ладу. Зараз проходить согласування в різних інстанціях. І я сподіваюся, що завтра, протягом дня, ми виконаємося роботи і відновиться нормальне теплопостачання. Поки у школі немає тепла, батькам рекомендуватимуть залишати дітей вдома. Антоніна Крейтор, Олександр Донцов. День за днем.